Українські військовослужбовці відзначили День Збройних сил України. З нагоди свята їх зібрали у сесійній залі Тернопільської міськради. Передусім присутні пригадали прізвища військових із Тернопільщини, які загинули за українську незалежність у протистоянні на Сході. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. У залі не лише військовослужбовці Збройних сил, а й ті, хто на війну пішли добровольцями, члени громадських організацій. Із нагоди свята усі отримали відзнаки та нагороди. Незважаючи на те, що протягом новітньої історії під час політичної розрухи армію постійно руйнували і нищили, все ж таки військовим довелося зберегти знання і досвід. І саме ці знання і цей досвід найбільше допомогли в короткий термін відновити обороноздатність, все ж таки зупинити ворога. За це честь і хвала всім тим, хто служить в лавах Збройних сил, хто зміг це зробити. За це окрема честь, хвала і подяка всім тим, хто добровольцями пішли для того, щоб захищати українську землю. За цей рік досить багато отримано нової техніки, особового складу підготовлена. Частина повністю перейшла на професійну основу. Є певний процент солдат строкової служби. Йде відновлення військових містечок в місті Тернополі і в Тернопільській області. Тому роботи ще багато, багато і багато. І ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Усього нагородили 75 військовослужбовців. Їм вручили пам'ятні медалі 25 років Збройним силам України. Цінні подарунки та подяки. При ротації пройшов. Ну, перший раз були, екіпаж наш був, попали в шати, трошки під обстріл попали. Ну, нічого страшного, все живі, здорові. Ще хочу побажати своїм хлопцям, сослуживцям і всіх, що зараз там на передовій стоять. Святом нашим 25-річчям Збройних сил України. Військове натхнення, християнське звичай і ми там за головою. Всі хлопці поверталися живими. Цей день знаменний для України, тому що українська армія дійсно відновилася, вона могутня, потужна. Велику роль відіграють добровольці, звичайно, Збройні сили України в боротьбі за нашу незалежність. Вітаю побратимів Збройних сил України, з добровольчої української армії, 5-й батальйон, 8-й батальйон, госпітальєри. З цим знаменним днем всім вітання, щастя, здоров'я, успіхів у боротьбі. Медики та освітяни не залишаться без заробітних плат. Понад 24 мільйони гривень виділили цьогоріч на потреби міських шкіл в Тернополі. У міській раді кажуть, що гроші витратили з бюджету міста, хоча відповідати за ці потреби повинна була держава. Міський голова Сергій Надал розповідає, наразі додаткова потреба в коштах на оплату праці в установах освіти складає понад 20 мільйонів гривень. У тому числі близько 3,5 мільйонів гривень потребують місцеві ПТУ і більше 1 мільйона гривень потрібно на оплату енергоносіїв. Очільник міста зазначає, що міська рада не залишить освітян та лікарів без зарплат, тому ці кошти планують виділити на черговій сесії міської ради. Інфекційне відділення комунальної лікарні швидкої допомоги відкрили в Тернополі після реконструкції. Кошти на ремонтні роботи були надані на умовах співфінансування від Тернопільської міської ради та Державного фонду регіонального розвитку. Відкривали відділення міський голова Сергій Надал та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. З нагоди відкриття інфекційному відділенні подарували електрокардіограф. Роботи розпочали ще у 2014 році. Загалом вартість об'єкта вийшла в межах 9,5 мільйонів гривень. З них 5,5 мільйонів гривень було профінансовано з державного бюджету, з Державного фонду регіонального розвитку. Тобто два рази, це в 2015-му, 2016 році наш проект вигравав цей конкурс, мали можливість залучити кошти з державного бюджету. Решта коштів фінансувалася з бюджету міста Тернополя. За ці кошти зроблено повністю ремонт фасаду, що саме зроблено утеплення фасаду, поставлено зберігаючі вікна, які дають можливість менше витрачати енергії. Зроблені окремі буксовані палати, проведено гаряча вода, санвузли, які є в кожній палаті. Набагато кращі умови стали як для лікарів, так і для людей, які тут лікуються. Йшлось і про будівництво кардіохірургічного центру у Тернополі, адже смертність від серцево-судинних захворювань в області, як і по всій Україні, найвища. А от спеціалізованого закладу Тернопільщина немає. Прем'єр-міністр пообіцяв посприяти із обладнанням. Робіть зараз приміщення. Робимо. Є гроші. Центр кардіосудинної хірургії. Є. Я вам гарантую, що ми в наступному році співфінансуємо вам придбання ангіографа для... Це єдина область, яка немає, Володимир Борисович. А ваше завдання на чверть, щоб у вас знизилась смертність. У нас є по гіпертонії буде реімбурсація, тобто люди будуть пити стабілізуючи. І друга позиція, у нас буде ангіографи. Ми заклали за 150 мільйонів.
на умовах співфінансування з кожним регіоном, кого немає, де треба один, два, три, щоб людям робили стентування і так далі. Ви побачите, ми за декілька років зменшуємо смертність в Україні, інвалідність. Якщо буде можливість такі ангіри придбати, вони дуже дорога вартість, орієнтовна вартість майже 25-30 мільйонів гривень. На умовах співфінансування місто готове виділити частину коштів, решту взяти з державного фонду і купити це, зробити для того, щоб люди, які потребують негайного втручання оперативно, мали можливість лікуватися безкоштовно, а ті, хто проходить планове лікування або хто хоче звідти, ті вже можуть приходити на умов платного лікування. Для чого їхати сьогодні тернополянам лікуватися десь там в Чернівці, в Києві, якщо це можна робити в Тернополі? У рамках візиту до Тернополя прем'єр-міністр України Володимир Гройсман проїхався в одному з тернопільських тролейбусів. Таким чином він мав нагоду ознайомитися з результатами запровадження міської програми автоматизованої системи оплати за проїзд. Дуже класно. Це добре, правильний крок. В цілому система дуже прогресивна і правильна. І я думаю, що правильно, що є кондуктор, який допомагає з валідацією, і це правильно. Ну, наслідуючий крок у нас вже буде наступний, це вже безконтактний валідатор, все стаціонарний. Ну, так має бути. Але люди повинні приводити. Тернопіль – перше місто в Україні, де запрацював електронний квиток у громадському транспорті. Поки що таке нововведення працює у міських тролейбусах. Проте з часом планують перевести на електронні квитки увесь громадський транспорт. Нововведення має ряд переваг. Зокрема, можна буде побачити реальний облік усіх пасажирів на кожній зупинці. Також завдяки електронному квитку городяни зможуть економити 10% власних коштів.